Добре, Бога тебе любить. Пішов відпустку, коли завдикання попав. Тільки старик почав одразу відпустку, пішов. Заставила. Має повне право. Може, ви задзвоните через сік? Що є голова відпустці, як я його? З якого числа голова відпустці? Вчорашнього. Ага, вчорашнього. Ну, дуже багато людей дзвонить і каже, що ну біда, ну а ту біду якусь треба вирішувати. Якимось чином треба її вирішувати. Ніхто не прийшов ні битися, ні сваритися. Але так бути не може. Бути так не може, тому що ну, Україна, Майдан, люди гинули, люди на сході гинули. Дивіться, так бути не може, бо ми всі жителі того села. Ми вас вибрали. І тут жили наші батьки, наші діди, наші прадіди. Якщо вже на то пішло, то є земля всіх нас. Так і є. То є земля всіх нас. Скільки ви маєте планів? Тихенько. Вона не має. Скільки ви маєте планів? Вона не має продаватися за гроші, та земля. Вона не має продаватися за гроші. Немає. Сільський голова вимагати 300 тисяч гривень за план. Як ви можете пояснити у цю ситуацію? Немає такого матерію. Просто в голові не вкладається віра. То не вкладається в голові, що то існує така ситуація. Добре, взяти тут 30 разів можна бігати. І як ми колись їздили в той ліс, громадили листя, люди тут, люди вирішують, що їм пасує, що їм не пасує. А тут знайшлося пару скотеняків, тих, ну я не знаю, як їх назвати. І вони собі, ну Мирон ясно, він неправильно поступив, що він пішов на поводу в короля, і він від мене вимагав постійну касу. Але йому постійно дзвонив король. Дзвонив до мене король, так, ти там Миронові гроші дав, касу дав чи не дав? Роман Володимирович, я зараз, ну а скільки разів, все є зафіксоване на відео, все є зафіксоване на аудіо, є фотографії, все чітко, слідство все докаже. Але суть не в тому, що слідство, суть в тому, щоб ту систему переламати. У нас є нормальні хлопці, нормальні молоді депутати, які мають в голові розум, які... Ну, навіть на сесіях чути, навіть на сесіях кожен з вас приходить на сесію, ми бачимо, правильно, як депутати. Молоді думають ті, які на Майдані були, ті, які за Україну, а як думають ті, курва, я перепрошую, ті комуняки, то комуняки настоящі. Але ще саме цікаве, ви розумієте, мушу сказати, бо то я прочитав от зараз в інтернеті і розголошується про те, що суддя, який він виносить вирок, він... прописаний в нашому селі Донецький чи Луганський суддя, розумієте? Ні одному атовцю не задовільнив клопотання, всіх відхилив. А в кого він прописаний? Прописаний, ну зараз якраз іде слідство, вияснюється, так. Тобто, друге... А в кого він, може ви підкажете? Може ви, так, може ви напевні в курсі? Ну так. Взагалі, то ви би мали знати, тому що ви даєте довідку, де вказується вулиця і приписка. Подивіться, будь ласка. Я думаю, що у ваших документах... Селі в реєстрі має бути записане. Немає зареєстрованого. То ніхто не скриває, бо копії його паспортів, всі документи ходять, то без проблем. То воно просто ну, скривається поки що. Друге питання. Дивіться, волонтер пригнав машину, він волонтерові оголосив 8 тисяч штрафу. Третє. Я кажу, ну я не знаю, яких вони там стосунках тут з нашим головою. Ну все-таки хтось його тут прописав. Правильно? Тобто, дивіться, беруть, наприклад, на взятці, беруть, не наприклад, беруть конкретно Мирона Гулу на взятці, тут в кабінеті, я йому даю ті гроші, він каже, що поклади сюди в тумбочку, там між іншим, дивіться, я не відкриваю, я знаю, що там є вино, коньяк, шоколадка, о, кава, бачите чи ні? О. Розумієте, так, про що йде мова? Скажіть, будь ласка, а що в кабінеті там робить? Каву пити в нас. Є бар, що не можна каву пити. А вино і коньяк? Каву є можливо. Взяли голову на хабарі, який від мене вимагав тих півроку. 8 місяців вимагали касу. Його беруть, везуть його куди там на досудове слухання, на запобіжний захід не визначають. Елементарно, так? Друге, відпускають його без застави, без жодного, тобто людина не винувата, і хабар не визначають хабарем. Ну як то тут?
то вмішається в голові. Ну то нехай такий суддя, напевно, з повагою до суду я... Це ваш односельчанин, трішки поваги. Наш односельчанин, так. Нехай він собі, ну, скажімо, приймає, може, в якомусь іншому місці такі рішення. Ну то не моє питання, але то мене турбує, тому що хабарника, за що ми боролися, гинули, за що кров проливають і гинуть. Хабарника просто випустили як сухого з води. 310. Друге. 310, люди, а я би мала хоч, мені би хоч дали 2000 пенсій, я би була довольна. А від моїх дітей, а може би та внука мені вділила трошки, щоб я хоч за 80 років трошки повиділа світа, а я 32 роки колгоспи приробила, у мене троє дітей, я не маю ні одного плана. Во, щоб мене то нині похвали, я ні одного плана не маю. І писали діти, заяви. Заяви писали. Як писали? Що відхилили? Що відхилили? Мене багатком зробили. Я би тут. Я не маю плану, у мене двоє дітей. Ніхто з села свого не має плану. У нього план. Я сім'я. Він прийшов зараз. Він прийшов до голови сільської ради. І каже, Мирон Ярославович. Я би хотів написати заяву на план. Він собі складає якісь там документи, навіть не піднімає голови і каже, та що ти, Олег, які плани? Треба положити гроші. Так, тоді би було відео. Ну, а як? Ну, а треба сказати. Віра Михайлівна, я перепрошую, тих депутатів ніколи на ті банди, на ті бандитські от зібрання не запрошують. І між іншим, коли збирається та банда, то кодло, яке вимагає хабарі, яке рішає всі питання вже руками. От той кодло збирається, і вони собі там дзвонять. Так, ми тут собі вирішили, коротше, так во, не по 500 баксів, по 700. А так як ти атовець, то тобі... Сюди клав? Так, сюди. І ще... А що ви робите? Ще хочу вернутися, між іншим... Тут так прийнято. На урочисті вам, може вам треба шампанське докупити? Вернутися до того, що відбулося в суді. Та ми знаємо, що вам приносять, по 300 штук. Віра Михайловна, яка процедура зараз? Ви зараз виконуєте обов'язки, так? Голови. Ви, яка процедура, щоб ми могли встигати, наприклад, позачергову сесію? Бо, наприклад, я і там ще Сьопа, два депутати нас є, ми не збираємося відбуватися за всіх тих, хто не приходить сюди, розумієте? Я б і перший день прийшов, тому що мені нема чого боятися. Але я знав, що всі люди хочуть задавати мені питання, і я буду відповідати за те, що я не вчинював. Я думав, що вони прийдуть, вони не прийшли, то вже менше з тим, значить вони і не прийдуть. Така сама ситуація і зі мною склалася. Віра Михайлівна, як скликати на чергову сесію? А треба було вийти, можете відповісти депутату, як скликати позачергову сесію? Як скликати? Прошу дуже, ви звертаєтеся з заявою, дві третіх частина депутатів. А ви самі можете сказати? Яких дві третіх? Ну яких дві третіх? Заява повинна бути. Ну яких дві третіх? Ну де ви таку цифру? Заява і скликаємо позачергову сесію. То скільки депутатів треба підписати? Дві третіх. Ну яких дві третіх? Ну а скільки? Ну де ви таку цифру взяли? Як де яку цифру взяли? Може одну третю? Віра Михайлівна, ви зараз воєнні? Ні, я просто заміняю на час відпустки виконувати. В принципі, я думаю, якщо наприклад треба було, як збирали сесію, певно, дуже не треба було. Пишете заявою, ми позачергову сесію скликаємо. Одне питання. Скажіть, будь ласка, ви підпишетесь під зверненнями депутатів про скликання позачергової сесії на неділю? Підпишуся. Окей. Що пишемо зараз? Робимо просто, щоб ми тут хтось окремо не відбивався. Пишемо звернення, робимо позачергову сесію неділю, бо тому що... На Різдво люди мали по-чесному таку одну страву, жували, всі не знають. Люди багато чого не знають. І приходимо і пояснюємо. Я думаю, депутатам не буде тяжко в неділю прийти і людям послухати. У вас топ-подія всеукраїнського масштабу. Що в нас робиться? Щоб тут не були окремі депутати, от, не говорили собі, а решта типу, нічого не знають і не мали можливості висловитися. Так будуть мати всі можливість висловитися. І ви, і ми. Депутати можуть подавати звернення? Допоможіть їм, дайте їм ручку, папір. Все як має бути.